В Івано-Франківську в реанімації обласного перинатального центру померла 35-річна вагітна жінка. Приїхала до лікарні з токсикозом та простудою, а вже за добу її не стало. Як згодом з'ясували парамедики через розрив печінки. Рідні у трагедії звинувачують лікарів, кажуть, не догледіли. Цією справою нині займається поліція. Ще кілька днів тому Євген Романиця був щасливим у шлюбі та разом із дружиною чекали на поповнення у родині. Тепер чоловік у жалобі, оплакує обох. Євген пригадує ранок 10 січня. Дружина була вдома, їй раптово стало зле. Вона до туалету не добігла, вона опустилася, вона просіла на сходах. Вона була повністю дуже холодна і практично вона не реагувала взагалі ні на що. Мама поміряла тиск кровяний, у нас є апарат такий, і тиск приблизно 60/40. Родичі одразу викликали швидку і поїхали до лікарні. Євген розповідає, за день дружині стало легше, аж раптом увечері дзвінок від неї, переводять в реанімацію. Тоді й востаннє бачив свою Оксану, коли привіз чергову порцію ліків. Коли повернувся до реанімації зранку, її живою вже не застав. Каже, що стало причиною смерті, медики не могли відповісти, тож у родичів свої здогадки. Бачите, от вся сорочка в крові, правий бік в крові, ззаді спина от коло шиї теж в крові. Я припускаю такий, що вона собі вийшла десь, може, в туалет. Їй стало погано, відповідно, вона може десь упала. Медики будь-які звинувачення відкидають. Кажуть, того злощасного ранку пацієнтці раптово погіршало. Рятували, як могли. Вона нікуди не падала, вона відвідала. Ранковий зробила туалет, прийшла в палату, і їй почали такі типу посіпування, сидячи на ліжку. Вона ніде не падала жодного разу. Що спричинило смерть молодої жінки, встановили вже судмедексперти. У неї через розрив печінки виникла внутрішня кровотеча, а це могла спровокувати травма напередодні або ж падіння у стінах лікарні. Це в голову не вкладується, як з одним діагнозом поступає, з такими страшними діагнозами її констатують смерть. На даний час це зафіксовано в матеріалах справи, що жінка двічі втрачала свідомість. Це вже питання до лікарів. Як вона в реанімаційному відділенні рухалася, переходила самостійно і втрачала свідомість без нагляду, де її знаходили на підлозі. Наразі порушено кримінальне провадження за статтею «Службове недбальство медпрацівників». Якщо провину лікарів доведуть, їм загрожує звільнення з роботи та до 2 років ув'язнення.